4825 абітурієнтів подали заяву на вступ до магістратури у два запорізькі виші. Зокрема, і запоріжанка Аліна Черепанова. Дівчина каже, востаннє в університеті навчалася 14 років тому. Цього ж року вирішила здобувати нову освіту. Облік та аудит. Давно цікавилась і в цьому році так вирішила, що потрібно саме зараз. Зараз я в декреті перебуваю, а взагалі навчалась прикладна фізика. Після року перерви у навчанні вирішив вступити до магістратури 22-річний Олег Кошарний. Каже, раніше вчився на менеджменті, нині ж хоче здобувати вищу освіту на факультеті фізичної терапії. Я старався, здав екзамени. Фізична терапія, я думаю, тут простіше буде набратися практики і піти працювати. У Запорізькому національному університеті вступна кампанія на магістратуру тривала з 1 по 22 серпня. За словами секретаря відбіркової комісії Олександра Олійника, серед найпопулярніших освітніх програм, які обирали абітурієнти, стала психологія. Через стан, в якому знаходиться суспільство, це насправді виправдано. За законодавством кожен вступник повинен надати військово-обліковий документ. І якщо в людини немає такого військово-облікового документу, відповідно, він не буде зарахований в університет. А якщо він його має, цей військово-обліковий документ, то він вже пройшов, оновив свої дані і улагодив всі свої питання з ТЦК та СП. На перший курс бакалаврату в університет нині зарахували 1500 студентів на денну та заочну форму. З них майже 500 на бюджет, розповідає секретар приймальної комісії Станіслав Іваненко. Каже, правила прийому вступників цьогоріч змінилися. Минулого року, припустимо, на дуже багато спеціальностей вступники мали подати тільки мотиваційний лист і вступити за контрактом. Цього року це виключно ЗНО 21-го, ГНМТ 22-го, 23-го або 24-го року. 25 бюджетних місць було, припустимо, це найбільша кількість, це на фізичну терапію і ерготерапію. За словами Станіслава Іваненка, 85% цьогорічних вступників на бакалаврат – це люди віком 17-18 років, а от студентів від 25 і старше – менше, ніж торік. Здобути ступінь магістра у Запорізькій політехніці нині вирішили 2125 абітурієнтів, розповідає ректор Віктор Грешта. Загальна чисельність бюджетних місць 615, класично найбільший обсяг державного замовлення у нас на спеціальності 13-ї галузі, це механічна інженерія, матеріалознавство, металургія, технологія будування авіаційних двигунів. Заяви на вступ до бакалаврату тут подали 4185 абітурієнтів, зазначає Віктор Грешта. Серед найпопулярніших – спеціальності IT-сектору. Також цьогоріч збільшилася кількість охочих освоїти кібербезпеку та захист інформації. 667 – це бюджетна форма навчання і перший сформований вже перший наказ на контрактну форму навчання, там 400 осіб. Вступна кампанія на бакалаврат, можна зазначити, що завершилась лише перший етап. З 2 вересня ще буде оголошений додатковий набір. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.